Тому Sky TV працює наживо. Говоримо про головне в студії Олександр Новицький. Та Олесін, вітаю вас. Підсумки цього тижня будуть, знаєте, не тільки загальнополітичними та цікавими. Є і рутина, як кажуть. Саме зараз будемо говорити про подвійний обвал на вулиці Ришельєвській, про Гагаринське плато та знов про есмінець. До нас в студії долучився наш колега, журналіст Сергій Дібров. Сергій, вітаю тебе в студії. Рада вас побачити. Ну і, власне, давайте одразу почнемо з першої теми. Те, що відбулося на вулиці Ришельєвській. Прошу невеличкий інформаційний матеріал від кореспондентів дати на екрани. В Одесі відбулося чергове обвалення фасаду старого будинку. Цього разу на вулиці Рішельєвська 6/10 та Рішельєвська 12 одночасно обвалилися фасади історичних будівель. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила партія «Національний корпус». На вулиці Рішельєвської у двох місцях одночасно рухнули фасади двох історичних будівель. На місці були представники Нацкорпусу, які зауважили, що каміння ледь не вбило трьох молодих дівчат. Реальний стан справ показує, що історичний центр Одеси знаходиться на межі тотальної руйнації. Нещодавно на вулиці Пушкінській 55 обвалився фрагмент декору, пошкодивши вікно з ролетами. А в листопаді минулого року на голову чоловіку, який йшов на вулиці Садовій, з висоти другого поверху впав камінь, який відколовся від фасаду аварійного будинку. Чоловік рухався повз будинок, де комунальники проводили ремонт фасаду. Коли ремонтники помітили, що частина конструкції обвалилася і летить вниз, закричали, щоб попередити. Однак людина відскочити не встигла. Її з важкою травмою голови забрала в лікарню швидка. На місці ремонту аварійного фасаду не було жодної огороджувальної стрічки. Тротуар комунальники огородили тільки після травмування чоловіка. Відзначимо, що за підрахунками міської влади в центрі міста кожен другий пам'ятник архітектури вимагає проведення реставраційних робіт. Ти бачиш, яка ситуація? Якщо людині казати двічі на день, що вона верблюд, то вона стане верблюдом. Якщо тричі на день розповідати, що падають фасади, то всі звикнуть до цього, а це є катастрофа. Ну, це так, і це катастрофа, яка довго очікувана, прогнозована, скажімо так, планова катастрофа. Тому що в тій ситуації, що зараз є, і та, що була останні років, так, 25-30, вона є неминучою. Тому що будинки, які особливо в центрі міста, які є старими будинками, які потребують нормальної експлуатації, нормального дотримання в нормальному стані, вони є нічими. Тобто в них немає фактично власника, і стурбувалися цим тільки декілька років тому, коли прийняли зміни до закону про створення СББ і так далі, і так далі. Десь 15 років тому нам казали, що будуть настане час, настане час і почнуть валитися фасади. Далі я це просто нагадую. І будуть руйнуватися будинки і йти під землю. І настане час, коли у центрі міста, в історичному центрі міста, не стане води взагалі, не каналізації і не води. Ну, якщо експлуатувати комунальні мережі, будинки, водопровід, каналізацію, так як ми експлуатуємо зараз, воно так і буде. Це скаже будь-який інженер, будь-яка технічна споруда, будь-який технічний вироб потребує експлуатації. Якщо експлуатації нормально немає, цього виробу не буде, не стане протягом прогнозованого часу. Нам чекати на ці страшні пророцтва? Ну, є два варіанти. Або чекати, нічого не робити і подивитися, як воно буде. Сказати, ну, молодець, пророк, він сказав все так, як було. Або щось робити. І тут дуже така складна ситуація, тому що, по-перше, ці будинки є переважно більшості в центрі міста будинки є пам'ятниками архітектури. І цілком правильно сказав мій колега-журналіст, що вони потребують реставрації. Не ремонту, не реконструкція, а саме реставрацію. Тобто це дорога та складна операція. Тобто ми повинні за законом ці будинки відновлювати в тому вигляді, який він має, використовуючи ті ж самі матеріали і так далі, і так далі. Це дорого, і за чинним законодавством всі ці витрати мають покладатися на мешканців цього будинку. Ми чудово розуміємо платоспроможність мешканців цих будинків. Але ж можна піти прикладом Львова і зробити співфінансування. Це я вважаю, що без цього, якщо це не зробити, якщо якось кардинально не змінювати, ну кардинально це виселити усіх людей примусово в інші місця, в більш нові будинки, можливо, менше або більше площі, залишити цей центр, зробити там аукціон за умови якого є дотримання його реставрації і так далі. Це революційні рухи, які я не хочу. Це має бути еволюційно. Звісно, жити в центрі
об'єктивно має бути дорожче, ніж жити у новому будинку десь на окраїні міста, тому що новий будинок майже не потребує таких витрат, як зараз. Але якщо цього не робити, вони будуть руйнуватися. Тому об'єктивно, що... поки що ми не бачимо жодних кроків з боку місцевої влади для того, щоб взагалі поговорити з мешканцями і запропонувати ідею співфінансування із залученням інвесторів. В Одесі сотні пам'ятників архітектури, деякі з них інколи якось там ремонтують, реставрують, але це не є системою, це точковий вплив, який не дозволить зберегти центр міста як комплекс. І це його найбільша цінність, тому що ми маємо територію, яка є суцільним пам'ятником. Поки що маємо. Але окрім проблем із старим фондом житловим, у нас є проблеми із новим житловим фондом. Проблема Гагаринського плато. Прошу невеличку інформацію з приводу мітингу, який влаштували жителі Гагаринського плато 5 цього тижня. Прошу вивести на екрани. Мітинг та перекриття. Мешканці Гагарінського плато вийшли на черговий протест. Цього разу перед мерією. Вимагають викупити у забудовників будівлі за адресою Гагарінського плато 5. Мешканці Аркадії стверджують, тут можна побудувати школу та дитячий садочок. Це має вирішити соціальні потреби району. Але з мерії до одеситів ніхто так і не вийшов. Через це обурені одесити перекрили вулицю Грецьку на розі з Пушкінською. На місці працювала поліція, виникали сутички з водіями. Вимагаємо, щоб міська влада, щоб саме мер Труханов ініціював розірвання договору оренди по Гагаринському плато 5 і щоб міська влада викупила майно нерухоме, яке там, ну це власне сараї, там вартість їх 25 тисяч доларів максимум. Місто-мільйонник може собі дозволити в інтересах громади викупити ці будівлі. Наразі рух транспорту відновлено, мітингувальники розблокували проїжджу частину. В мерії вони залишили листа зі своїми вимогами, під котрим підписалося майже 100 людей. Нагадаю, протистояння на Гагарінському плато почалося улітку минулого року. Місцеві почали виступати проти хаотичної забудови району. Спочатку виходили з пікетами мерії, а потім почали не допускати вантажівки до будмайданчиків. Я вважаю, що ситуація доволі проста, але ж моя точка зору мало кого бентежить. Давайте вашу. Та все було сказано цілком прямо особисто міським головою, який вказав, куди ви дивилися, коли придбавали там квартири. І з одного боку він правий. Він правий. І в той же день одразу було ухвалено рішення про надання дозвілів на проєктування нових будинків там. Нові будинки без інфраструктури так само, нові будинки без розвитку транспортної схеми. Тобто, ось це вже питання до діючої влади. Ну, до діючої, і, звісно, ви ж чудово бачите, що відбувається. І якщо ви це не враховуєте, коли покупаєте, ну ми це робимо. Ви маєте робити висновки, що там жити не можна. Прямим текстом сказав міський голова. Це така ситуація, ви ж бачите безпреділ. Так, навіщо ви сюди лізете? Якщо тут, дякується безпреділ. Будь ласка, проголосуємо. Ось приблизно так все було. Тому, так, на жаль, Аркадія, яка була одним з найкращих куточків нашого міста, вона стала місцем непридатним для нормального життя. І це ми ще не знаємо, як кажуть, геоподоснову. Такий дуже коротко соціальний момент прокоментуйте. Люди, які виходять на ці акції протесту, їх менш ніж 1% від того, хто проживає на Гагарінському плато. Це по-перше. І вони майже не мають підтримки в інших громадян Одеси. Вони майже не мають підтримки. Я бачу на цій акції бачу людей, які не є мешканцями, мої знайомі, які ще колись, коли тільки розпочиналася забудова Аркадії, вони вже тоді казали, що так робити не можна. І не можна, ну, наприклад, спочатку будувати, а потім легалізувати, як це завжди там було. І ці люди, вони є послідовними, вони і 10 років тому про це казали публічно, і вони зараз це кажуть теж публічно. І там є люди, які 10 років тому придбали там квартири, тому що вважали, що, ну, пройде, ну, побудують там і припиниться. Так, це буде гаразд.
Так, і так. Буде, і а потім перед ними першого разу ще один ряд перед морем, потім другий, третій, так далі, так далі. Тому вони мають підтримку. Те, що їх 1%, ну не дай Боже, якщо вийдуть усі мешканці. Я не знаю, що там буде і чим це закінчиться, якщо вийдуть усі. Ну, завжди активними всі там проживають, фактично. Принаймні, це реально вплинуло на те, що відбувається. Але, на жаль, я боюся, що це вийшло би за цивілізовані рамки, але все ж таки завжди активними є 1% людей. Ну, може, 5%, не більше. Сергію, є ще одна тема, яку хочемо обговорити з тобою. Ти був безпосереднім учасником цих подій. Власне, Дональд Кук, есмінець в Одесі, і окрім самого Дональда Кука, ціла така дипломатична місія була в Одесі. І Курт Волкер, і Марій Йованович, і купа міністрів, депутатів, мерів різних міст. По-перше, твоє враження, і чому не було мера Одеси? Тебе запросили, а мера Одеси – ні. Ну, по-перше, це непростий заход корабля. Так, були спільні навчання, але спільні навчання вони були не так. Ну, зайшли, так ще й можна там маневри провести, щоб просто так не заходити. Тобто навпаки, це, як то кажуть. Так, так. Зазвичай Кук того разу приходив для того, щоб взяти участь у навчаннях. І тоді з цього приводу був прийом у 15-му році, там були міські, переважно міські діячі, міський голова, там був губернатор тодішній, там були заступники, там були міські депутати Верховної Ради, тобто було суто одеський заход такий, який був пророчений до спільних навчань. Зараз ми маємо зовсім іншу ситуацію. Корабель прийшов на 2 дні лише. І головне, він став місцем, де проводилися переговори. Історично склалося так, що так, на борту кораблів проводяться переговори, і зазвичай це знакові переговори. Я пам'ятаю переговори Горбачова з Рейганом, які поклали кінець холодній війні. Я пам'ятаю підписання капітуляції Японії на борту лінкора американського. Навіть Гітлер приймав у вагоні. Абсолютно. У вагоні. Да. Але все ж таки, ну, для морських держав є така традиція, все ж таки проводити якісь переговори на своїй території, на території свого військового корабля, коли вони хочуть показати якісь знакові речі. Або зробити цю територію нейтральною. Тобто тоді радянське судно прийшло до Мальти, на Мальті були переговори, але вони були на радянській території. Але ж ми зараз бачили перемовини на території Сполучених Штатів Америки. Тобто, до речі, ці перемовини без візи, так? Без візи, але короткочасно. Не проходив там митний контроль. Можна було провести ці переговори в Одесі без Дональда Кука. А можна, звісно, було провести можна в Києві? Можна було в Києві, можна було в Женеві, можна було в Брюсселі, будь-де можна було провести. Їх провели, спеціально приїхали до Одеси. І президент України, і Курт Волкер, і всі інші учасники прилетіли до Одеси і прийшли на американську територію, де пройшли ці переговори. Це дуже символічна і дуже знакова подія. В дипломатії знаки, символи, сигнали, вони є набагато важливішими, ніж пряма реальні мова, слова, ніж текст, який є. Так, саме тому я вважаю, що саме така аранжування цих переговорів, вона була знаком, який хтось комусь хотів надати. Хто, кому і який знак? Якщо подивитися учасникам, ми бачимо, що там ключовими був повноважний представник Держдепу пан Волкер, там був посол Сполучених Штатів в Євросоюзі, там був високопоставлений дипломат з Європейського Союзу, який усіма вербальними і невербальними сигналами показували свою єдність. І навіть казали, що можуть там розповідати, що там Європа з Америкою мають проблеми. Та, звісно, мають, завжди мали. Але коли є зовнішня загроза, ми завжди разом. І це повторювалося багаторазово, ми завжди разом, коли є проблеми. І зараз ми разом з Україною. Це були сигнали, вони цілком, це демонстрація з боку спільного боку Сполучених Штатів і Європи, єдності з Україною і готовності проводити сюди військову силу для того, щоб знакові такі речі проводити. Так само я вважаю, дипломатичною мовою є, ну, називаємо так, обирання людей, які були запрошені, не запрошені. Ось це найцікавіше, мені здається. Мені здається, справа в тому, що за Віденською конвенцією про дипломатичні зносини посольство не має повноважень, права, законного права, можливості будь-яким чином впливати в внутрішні справи. Більш того, не має майже права критикувати, висловлювати свою точку зору і так далі. І так далі. І дуже важко нашим дипломатам працювати у нас, тому що вони приходять. Що ви думаєте про те, що зробив той депутат? Ви розумієте, тут така справа, ми завжди за демократію, ми за все гарне і так далі. Але все ж таки, крім прямих речей, є знаки, є символи, є якісь сигнали. Дотичні речі, як то кажуть. І я вважаю, що обрання людей, з якими спілкується посол, обрання обстановки, в якій це відбувається, обрання
розміщення людей на спільних світлинах, наприклад, на фотографіях, це теж знаки. І я бачу, що міську владу на офіційному прийомі в присутності Курта Волкера і інших дипломатів представляли три депутати з різних фракцій. Дві від «Самопомочі», одна від БПП. Одна від БПП, так. Які є, ну, скажімо так, не в фаворі. Ну, вони не є фактично в опозиції, але вони є позиційними до рішень, до програм, до дій і так далі, і так далі. Я чудово розумію, що це сигнал з боку посольства Сполучених Штатів про те, що в цій ситуації вони вважають за доцільним спілкуватися, демонстративно спілкуватися, демонстративно консультуватися з цими людьми, демонстративно вважати, враховувати їх точку зору під час формування свого бачення ситуації в Україні, в Одесі, зокрема. Я побачив світлину, я бачив, що, по-перше, була зустріч за закритими дверима, особиста зустріч пані посла з трьома пані депутатами. Ми про це говорили. І потім вони були фактично єдиними представниками навіть не міської, а обласної влади. Але ж з губернатором Марії Іванович зустрілася окремо, а з мером – ні. Так, була зустріч з президентом, з губернатором і з головою обласної ради. Це була окрема зустріч. Після того вони не були на великому спільному офіційному прийомі, тому що під час візиту президента губернатор та голова обласної ради відвідував область Маяки, де проходили події. Але так, звісно, це була зустріч з міським головою, заступниками, з працівниками виконавчих органів міської влади. Жодних контактів під час цього візиту не було. Проте я хочу зауважити, що єдиний контакт був, але він був дуже цікавий. Працівник посольства відвідав засідання суду по краяну, як глядач. Ми знаємо, що засідання судів у нас йдуть відкрито, будь-хто бажаючи може бути присутній. І він, люди, які моніторять з групи 2 травня, з групи «Гідність», які моніторять, як проходять знакові судові процеси, вони повідомили мені, що був представник посольства саме в той день, саме на суді. Він просто був присутній. На військово-морському, на військовою мовою це називається «показати флаг». Він показав там символічно американський флаг. Ми тут, ми бачимо, ми знаємо. Так, це було не під час засідання сесії, не під час міської ради, не під час особистої зустрічі мера з послом, який був цілком можливий в цій ситуації. Ні, це було у залі суду. І знов-таки обрання місця для того, щоб побачити мера, хто прийшов, не прийшла не пані посол, звісно, вона до суду ходити не буде, прийшов працівник посольства, він був присутній, він моніторив. Це теж сигнали, невербальні сигнали. Це якраз та ситуація, якою дипломати європейські, вони володіють чудово, європейські і азійські. Це та мова, яка насправді є набагато більш важливою, набагато більш впливовою і дає набагато більше наслідків, ніж будь-які заяви, пропозиції, заяви про стурбування і так далі, і так далі. Ну що ж, подивимося, до чого ці сигнали призведуть. Будемо разом за цим спостерігати. Сергію, як тобі, як завжди, вдячна тобі за те, що прийшов сьогодні до нас. І я. Наш колега-журналіст Сергій Дібро був нашим гостем. Зупиняємося на кілька хвилин. Останні підсумки інформаційні цього дня будемо підбивати так само з нашою колегою, редакторкою сайту «Думська.нет». Тож залишайтеся з нами, буде цікаво.